Рахіму Хасанову 16 років. Приїхав працювати у Кублеве з Одеси. 3 липня оглядаючи поверхню води помітив, що хтось тоне. Побіг на допомогу. Ні жилет, ні рятувальний круг взяти не встиг. Я побіжав за ними, наче спасати їх, тобто витягую їх до середини десь, до сюди. І ну, у мене вже самого не було сил, поки я допливав до них, у мене вже не залишилось сил. Дівчата були в 50 метрах від берега. Вітром віднесло на довгий круг. Там була дитина і дівчинка. Тобто дві сестри, мабуть, були. Своїм же життям я не дивився. Тобто мені головне було спасти їх і витащити нас з води, щоб вони були живі і здорові. Коли побачив, що у товариша майже не лишилося сил, Руслан, напарник Рахіма, побіг на допомогу. Забираю дівчинку, так вон брав дівчинку, ось так от. І починаю забирати його на берег. Він, потім, коли вже всі поняли, що ми почали спасати дівчинок, ми винесли їх на берег, положили на шезлонг. Родителі були в шокі. Дівчинка накликалась води, але не сильно так. Медицинської допомоги навіть не потрібно. Ні імен, ні вік дівчат рятувальники не знають. Після порятунку з ними не бачилися. На Миколаївщині 420 традиційних місць для купання. З них лише 38 визнані повністю облаштованими. Говорить провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дмитро Кравченко. На береговій лінії у Кублевому 16 рятувальних постів. Для забезпечення повної безпеки на воді на території Кублева необхідно збільшити кількість рятувальних постів вдвічі задля повного охоплення берегової смуги рятувальникам, які знаходяться на чергуваннях. Це один з рятувальних постів, охоплює по 150 метрів з обох сторін та 50 метрів від берегу. Євгеній Овеніченко працює тут 10 років. Розповідає, що сезону близько 10-15 людей на території його посту потребують допомоги. Найчастіше це коли люди не відповідальні перед тим, як вони відпочивають на воді. Тобто в алкогольному стані вони відправляються на матрасах в море, там вони вже собі не можуть дати ради добратися назад до берега. Також з цих матрасів вони можуть падати і у зв'язку з тим, що холодна вода відносить в море, у них просто не вистачає сил добратися до берега. Це основні найчастіші випадки. На посту є рятувальні круги, жилети, аптечка, кінець Олександрова. Кінець Олександрова – спеціальне приспособлення для рятування людей. Воно одягається одним кінцем, одягається на себе, ось таким образом. Другий кінець кидається в воду людині, яка потребує допомоги. Тобто воно зроблено з такої форми, що людина, яким би образом не хапалась, вона все одно сплатиться. Також з ним дуже зручно добратися до людини. Даніїл Фьодоров приїхав у Кублеве з друзями з міста Кишинів. Відпочивають перший день. Хлопець говорить, почувається на воді впевнено, адже знає, як себе оберегти. Потрібно вести себе спокійно. Не занадто шуміти, алкоголем не зловживати і обережно купатися. Ми ж дорослі, потрібно за себе відповідати. Світлана Кльосова, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаївщина.